всіх, хто зараз з нами, видавитись новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Тернопільські науковці створили пневмошолом, який має захищати лікарів від коронавірусу. До Тернополя надійшли результати досліджень води з місцевого ставу. Чи виявили там небезпечні речовини? Директор школи разом з учнями організовують аукціони, щоб зібрати гроші на накриття спортивного майданчика. Портативний пневмошолом, який має захищати від вірусів, зокрема від COVID-19, створили науковці Тернопільського медичного університету. Автор ідеї – доцент цього медзакладу, кандидат медичних наук Андрій Ковальчук. Він каже, шолом працює на акумуляторі, який забезпечує безперервну роботу двигуна, що подає повітря. За словами Андрія Ковальчука, виготовляли пневмошолом 2 тижні. Як працює цей шолом, Анжела Шова розповість. Ось так виглядає пневмошолом, який розробив Андрій Ковальчук. Його одягає лаборант Олег Ковальчук. То в нас, пояснюю, звідси повітря йде за захват. Система турбіна захвачує повітря звідси, з цього положення. Проганяє повітря через декілька фільтрів. Перший бактеріостатичний, наступний, який має захист від хімічних агентів і від вірусів. Тобто це друга система фільтрації. І відповідно, вже повітря поступає на проекцію обличчя. У нас йде активний приток очищеного стерильного повітря. Олег Ковальчук каже, шолом випробував на собі під час роботи. У ньому пропрацював 5 годин. Даний шолом не запотіває і, як було сказано раніше, повністю відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, а також в ньому досить комфортно працювати. Заряду батареї, на якій працює пневмошолом, має вистачати на добу, розповідає Андрій Ковальчук. Нам вдалося розробити таку спеціальну турбіну, яка працює від портативного акумулятора, акумуляторної батареї, ще їх називають powerbank, які використовують для зарядки мобільних телефонів. Таким чином powerbank живить розроблену нами мікротурбіну, яка подає повітря. Андрій Ковальчук каже, пневмошолом створили насамперед для захисту медиків від коронавірусу. Працівник, який одягне такий пневмошолом при шпиталізації хворого з коронавірусом, чи працівник лабораторії, який працює з біоматеріалами, зі слиною, досліджуючи, чи є там коронавірус, чи немає в лабораторних умовах, одягнувши таку річ, він буде повністю захищений від власне потрапляння вірусних частинок йому на обличчя, на слизові і так далі. Співавтор винаходу, науковець Іван Кліш, каже, щоб запустити шолом у серійне виробництво, треба зробити додаткові дослідження, які підтвердять його ефективність. Вони, за його словами, можуть тривати близько півроку. Ці дослідження ми плануємо проводити в нашому університеті, але для того, щоб забезпечити їх фінансово, ми подали заявку у Національний фонд досліджень і просимо Національний фонд досліджень виділити нам десь у межах 3 мільйонів гривень, щоб можна було ці кошти спрямувати на проведення цих досліджень. Коли ці дослідження будуть закінчені і буде наданий сертифікат про його відповідність, тоді ми можемо шукати виробника і пропонувати йому серійне виробництво цього шолома. Пневмошолом, який створили тернопільські науковці, планують запатентувати, каже керівник патентно-інформаційного відділу медичного університету Андрій Павлишин. Дуже цікава розробка і вона має 90%, понад 90% ймовірності патентування, отримання патенту. Аналогів немає, аналогів по економічності, ефективності, легкості, ергономічності немає. Є, звичайно, подібні моделі. Закордоння, ну вони значно дорожче і важче користування. Сам патент буде оформляти, звичайно, на базі, там, де працюють науковці, на базі Тернопільського національного медичного університету, оформлятись і відправляти Укрпатент в Київ, де буде він проходити послідуючі експертизи з наступним отриманням патенту. Собівартість одного пневмошолома за умови серійного виробництва близько 3000 гривень, повідомив Андрій Ковальчук. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами керівника патентно-інформаційного відділу медичного університету Андрія Павлишина, торік науковці Тернопільського медуніверситету запатентували 200 винаходів. Кандидат медичних наук Андрій Ковальчук, який розробив пневмошолом, автор 22 винаходів. Зокрема, у 2007 році він розробив і запатентував електродерматом. За словами Андрія Ковальчука, цей пристрій може допомогти людям, що мають до 90% опіків, його використовують для пересадки тонких шарів
слоїв шкіри. Анатолій Ковальчук каже, у 2014 році разом з цим винаходом став переможцем всеукраїнського туру міжнародного конкурсу у галузі інновації медицини. 50-річний тернополянин, на якого лабораторно підтвердили коронавірус, помер в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це повідомила медична директорка лікарні Світлана Вуз. За її словами, у чоловіка були супутні захворювання. Це підвищений артеріальний тиск, цукровий діабет і надлишкова вага. Світлана Вуз каже, госпіталізували чоловіка у важкому стані 13 липня. До цього він тиждень лікувався вдома. Це друга смерть за цей тиждень. Позавчора через ускладнення від COVID-19 померла 70-річна жінка із Заліщицького району, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 56 людей. Це на 16 випадків більше, аніж учора. Захворіли 27 людей у Тернополі, 13 у Монастириському районі, 7 у Збаразькому, 3 у Шумському та по одній людині у Бережанському, Чортківському, Кременецькому, Підгаєцькому, Тернопільському і Теребовлянському районах. На жаль, в області третій день поспіль ускладнюється епідемічна ситуація і ускладнюється вона за рахунок росту показника динаміки інфікування. Наша область в числі інших областей західного регіону, окрім Чернівецької та Рівненської, належить до областей, де зараз до областей, які входять до червоної зони. Володимир Паничев каже, видужали цієї доби на Тернопільщині 62 людини. Методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 435 людей. Спочатку спостереження в області зробили 32 388 тестів цим методом. За словами Володимира Паничева, він дає змогу визначити хворобу у перші дні інфікування. Загалом, каже Володимир Паничев, на Тернопільщині зареєстрували 2604 випадки коронавірусу. З них 1681 людина вже одужала, померли через ускладнення 37 осіб, каже Володимир Паничев. 3000 захисних масок і таку ж кількість рукавиць, 200 захисних окулярів і 3000 літрів дезінфікуючого засобу передали сьогодні Чортківській районній лікарні. Про це повідомив директор медзакладу Роман Чортківський. Допомогу передали з Польщі, її профінансували Міжнародний фонд солідарності спільно з Міністерством закордонних справ Польщі і польськими підприємствами в Україні. Про це розповів представник Генерального консульства Польщі у Луцьку Пьотр Матусяк, яка вартість наданої допомоги Чорткову. Пьотр Матусяк сказав, що не знає. За його словами, загалом з Польщі в Україну привезли понад 134 тонни захисних засобів, костюмів і дезінфекторів. Окрім Чорткова, також допомогу отримали медичні заклади у Слов'янську, Києві, Каневі, Фастові і Львові. Близько 49 тисяч гривень з бюджету Тернопільської громади витратили на забір і дослідження намолу та води з місцевого ставу. Про це сьогодні повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра. Він розповів про результати цих досліджень. Дуже було важливо нам все-таки дізнатися, чи є єдине джерело, наприклад, промислового забруднення Тернопільського водосховища. От, фахівці дали нам ряд висновків, але окрім тих висновків є тисячі цифр, які будуть досліджувати як франківські фахівці, так і, думаю, загалом на Україні. Ми сьогодні їх оприлюднимо, щоб кожен бажаючий міг з ними ознайомитися. Ці ж дані я передав науковцям, біологам і хімікам тернопільським. З нас занепокоїли висновки експертів, науковців щодо того, що тернопільський став все-таки так доволі так масово попадають пестициди різноманітні з полів. Ну і забруднення і миючими засобами, і власне фекальними. Ось немає єдиного джерела забруднення, про що вказали фахівці. Це також для нас суттєва інформація. Ось ми зараз посилили моніторинг незаконних врізок в дощові колектора. Ми досліджуємо вже з спеціальним обладнанням, зокрема з тепловізорами, вже на глибинах ті, скажімо, труби, які там от виявили буквально тиждень тому ще одну трубу. Ось. І наступний наш крок. Ми зараз в
тих ділянках, де ми можемо зараз, повністю бетонуємо там ті ділянки, щоб не було потрапляння через труби. За словами Леоніда Бацюри, проби на мулу з наставу та води відібрали у 10 місцях. Вчора їх досліджували в лабораторії Дністровського басейну в Івано-Франківську. На цьому відео, яке нам надіслав Богдан Приймак, ви бачите, як досліджують воду і на мул. Начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Марія Засідко розповіла, які речовини знайшли у ставі. Ну, на жаль, ми виявили спектрометричними дослідженнями 11 забруднюючих речовин. Заспокоює те, що більшість цих речовин в концентраціях, які не перевищують граничну допустимі, але є одна речовина – декофол, яка перевищує норми в 10 разів. Це є пестицид, він використовується проти павутинного кліща. Я думаю, що адміністрації, мабуть, прийдеться розробляти якісь заходи для того, щоб покращити цей стан, якось очистити це озеро. Не знайшли ртуті, і кадмію, і свинцю. Це якби дуже токсичні елементи, вони найтоксичніші з усього переліку. І було би негативні дуже результати. А так, ще поки що, воно десь тримається на межі. Ну, проте все одно є весь набір, вся таблиця Менделєєва, і теж, очевидно, прийдеться. І ще таке, можливо, теж хороша інформація, що оці донні відклади, вони мають високий вміст органічної речовини. Це гумус. Вона якби може використовуватися і як добриво. Тобто, можливо, може буде навіть їх використати для як добриво для тих ґрунтів, які є кислими і які мають важкий гранулометричний склад. Проби на мулу Тернопільського ставу для досліджень відібрали 26 червня, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів області Тарас Капуста. На цих кадрах ви бачите, як це було. Дослідження проводять для того, щоб вперше за 40 років очистити дно водойми. За словами Леоніда Бицюри, став чиститимуть поблизу надставної церкви та зі сторони Дружби. Мають відбутися громадські обговорення, а потім тендер на проведення робіт, оскільки результати досліджень показали, що шкідливих речовин у воді та на мулі немає. За словами Леоніда Бицюри, болото та водорості, які витягнуть зі ставу, можна буде утилізувати. Наразі у міськраді шукають підприємство, яке зможе це зробити. Тернополянка Юлія Мамчак програла суд комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго». До суду вона позивалася, щоб скасувати декларацію цього підприємства на будівництво торфяної котельні, що на вулиці Київська, 3С. Сьогодні суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомира Сливка цей позов не задовольнила. На судовому слуханні присутні представниця «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха, а також відповідачка Юлія Мамчак та її адвокат Валерій Муш. Суддя Любомира Сливка оголосила про судові дебати. Якщо звернутися до норм Цивільного кодексу України, то фактично мова йде про самовільне будівництво на земельній ділянці, оскільки здійснюється без належно затвердженого проєкту на будівництво. Тому ми просимо суд дати належну оцінку вказаним доказам і задовольнити наш позов в повному обсязі. Вважаємо, що вимоги позивачів є необґрунтованими та не підлягають задоволенню з наступних підстав. Так, предметом спору в даній справі є скасування декларації на проведення реконструкції котельні по вулиці Київська, 3С в місті Тернополі для використання альтернативних видів палива з добудовою виробничого приміщення, яка була видана 7.06.2017 року. Підстави, які були зазначені в позовній заяві для скасування декларації, позивач визначив невідповідність категорії складності об'єкту будівництва, реконструкція котельні, а також відсутність висновків державної екологічної експертизи. Після того, як сторони висловилися, суддя відправилася до нарадчої кімнати. Через 40 хвилин оголосила рішення. Ухвалив у задоволенні позову Мамчак Юлії Миколаївни до Тернопільської міської ради, відділу державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради, третя особа, комунальне підприємство теплових мереж «Тернопільміськтеплокомуненерго» Тернопільської міської ради про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт відмовити. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку.
Після засідання давати коментарі представниця Тернопільміст-теплокомуненерго Антоніна Решетуха відмовилася. Тернополянка Юлія Мамчак рішення суду прокоментувала так. Позовом незадоволені, оскільки надали всі докази підміни робочого проєкту, порушення містобудівного законодавства при розгляді справи і при створенні робочого проєкту. Оскільки доказами надали і рішення, на нашу думку, неправомірне, подаватимемо скаргу в Львівський апеляційний суд. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позивною заявою у грудні 2017 року. Суд у цій справі тривав 2,5 роки, каже Юлія Мамчак. Вперше на протест проти будівництва котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі жителі будинків цієї вулиці вийшли у січні 2018-го. Будувати котельню почали 9 січня 2016 року. На час судового процесу будівництво призупинили. Зараз, за словами директора Тернопільміськтеплокомуненерго Андрія Чумака, проєкт реконструкції котельні переробляють. Відновити будівництво планують через півроку. 190 мільйонів гривень виділять додатково, щоб завершити ремонт на Гаївському мості у Тернополі. Також міст планують внести до програми президента «Велике будівництво». Про це сьогодні повідомив заступник голови бюджетного комітету України Володимир Гевко. За його словами, таке рішення ухвалив комітет. Сьогодні Гаївський міст і 4 об'єкти «Великого будівництва» оглянув міністр розвитку громад і території України Олексій Чернишов. Він перевірив водну арену, школи у Лозовій та Підгородньому і дитячий садок у Білій Тернопільського району. За його словами, будівництво і ремонт цих об'єктів без програми президента не змогли б завершити цього року. Переважне джерело фінансування – це Державний фонд регіонального розвитку. Також за умови фінансування з Державного фонду регіонального розвитку використовуються місцеві бюджети. Всі об'єкти, які входять до програми і фінансуються з ДФРР, забезпечені відповідним фінансуванням. Гроші є на казначейських рахунках обласних державних адміністрацій. І, як мені здається, зараз ми випереджаємо своїм фінансуванням навіть хід будівельних робіт. Нагадаю, програма «Велике будівництво» – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують і ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони і дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Цю програму прокоментував директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Згідно Конституції України, президент, скажімо так, це не є виключними повноваженнями президента України, тобто, скажімо так, займатися будівництвом доріг, там, чи садочків, чи спортивних об'єктів і так далі. Так, президент чітко, згідно Конституції, відповідає за національну безпеку, оборону, зовнішню політику, так, тобто, ну і міжнародні відносини. Так, тобто, це не входить в компетенцію. Йде підсилення президента, так, хоча ми розуміємо, що в жовтні це місцеві вибори, і в якійсь мірі, можливо, це буде сприяти підвищенню рейтингу безпосередньо політичної партії, яку представляє президент. На виборах 25 жовтня жителі Тернопільщини будуть обирати депутатів 3 нових районів замість 17, також до 55 об'єднаних територіальних громад, розповів міністр розвитку громад і територій України Олексій Чернишов. Наразі, згідно з рішенням Верховної Ради України про затвердження постанови про ліквідацію та утворення районів, у нас 490 старих районів ліквідовано, і їх буде 136. Тобто вибори в районні ради, вони будуть відбуватися в нових утворених районах. У Тернополі директор школи разом з учнями організовують аукціони, щоб зібрати 500 000 гривень на накриття спортмайданчика. Йдеться про школу-ліцей номер 6. Директор закладу Олександр Остапчук каже, лоти для аукціону придумують разом із школярами та вчителями. Їх продають через соцмережі і в шкільному магазині. Один із лотів – мило власного виробництва. Його назвали «Шістюля». Як варять це мило, Марія Котенко бачила. Сьогодні ми для нашого аукціону робитимемо евкаліптове мило. Для цього нам потрібна мильна основа, мед, олія, ароматизатори, барвники і все. І спирт. Анастасія Собчак каже, сьогодні варять останню партію мила. За 2 дні вже зробили понад 500 шматків. Це мило є цілющим, оскільки після нього руки невмілими не бувають.
Учні зробили медове, м'ятне та фруктове мило. Інгредієнти замовили з Харкова, розповідає 11-класник Іван Паньків. За його словами, щоб зробити евкаліптове мило з ляною олією, потрібно 25 хвилин. Будемо використовувати мильну основу, яку потрібно нарізати в посудинку. Потім ми її розігріємо. Додати мед, олію, це для краще, ну, у нас була краща шкіра рук. Ми це ставимо в мікрохвильову піч на максимальну і ставимо приблизно на 20 секунд. Тепер додаємо ароматизатор для того, щоб воно було привабливе не лише за виглядом. У нас евкаліптове мило, зробимо його зеленого кольору. Я встиг на завершальну стадію виготовлення мила. Олександр Остапчук розповів, як придумали назву для мила. Мило називається «Шістюля», то придумали вчителі наші Гонзало Михайло Васильович з дружиною «Шістюля». І, відповідно, ми його так оформляємо. І це вже як, ну, бренд нашої школи, з емблемою нашої школи буде користуватися, надіємося, таким попитом. Тепер запрошую на спортивний майданчик подивитися, на що ми збираємо гроші. За словами Олександра Остапчука, площа спортивного майданчика – 300 квадратних метрів. Накриття коштує 1,5 мільйона гривень. Вже вдалося назбирати 200 тисяч. Мільйон ми виграли за громадським бюджетом. Відповідно, тих півмільйона виникло таке запитання, може дати міська рада, але відповідно до законодавства громадські бюджети не дофінансовуються. Ми трішки неправильно порахували, оскільки були певні спеціалісти, які сказали, що вистачить мільйона. Минулого тижня виставили на аукціон парту з Бельгії, яку минулого року школі передали благодійники. Її продали за 6500 гривень, каже Олександр Остапчук. За його словами, зібрати кошти та зробити накриття для спортивного майданчика планують до 1 вересня. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і до зустрічі на Суспільному.